департамент і структурні підрозділи продовжують працювати в спеціальному режимі. Ми не перекращаємо прийом громадян. В фронт-офісах прийом проводиться за попереднім записом. І на сьогодні ми не можемо припинити, бо є дуже велике завдання і по державних програмах, і по місцевих програмах. Що стосується захворівших, то в нас зменшилась кількість тих, хто хворіє із числа спеціалістів. На сьогодні в нас хворіючих 32 чоловіка працівників, на минулому тижні було 40. Але збільшилась кількість підопічних, які захворіли. На минулому тижні було 13, сьогодні вже їх 20 чоловік. І, на жаль, дві особи захворіли в нас в стаціонарному відділенні. Це в притулки для осіб, які постраждали від насильства. Ну, к щастю, в нас там проживання йде в окремих квартирах, тому немає такого ризику, що захворюють інші підопічні. В тій квартирі, де мешкали ці особи, проведені всі дезінфікуючі заходи і прийняті всі відповідні заходи до працівників. Що стосується роботи з підопічними, то продовжують працювати в нас і ті групи мультидисциплінарні швидкого реагування, які працюють із тими, хто не перебуває на обліку, і працюють наші соціальні працівники з тими, хто знаходиться під опікою в наших комунальних установах. На минулому тижні на дому отримала таку допомогу 4061 особа, і продовжили ми забезпечувати ці категорії гарячими обідами. На минулому тижні гарячих обідів нас отримала 2038 осіб на виніс, і на дом доставлена гарячі обіди 1234 особам. Закупаємо маски для наших працівників, для працівників департаменту. Я вже казала, на минулому тижні був заключений договор, ми закупили 20 тисяч масок. І почали закупати наші комунальні установи. На минулому тижні закуплена комунальною установою територіальний центр соціального обслуговування в Малиновському районі та центром соціальних служб. 12,5 тисяч захисних масок, 800 пар рукавичок, 400 пар бахил і 45 одиниць антисептику. А також придбали 500 захисних масок для підопічних, які знаходяться на обліку в центрі соціальних служб. І ми продовжуємо призначати муніципальні допомоги. З п'ятницю було також онлайн режимі засідання піклувальної ради. Розглянули ми 165 заяв, прийняли рішення надання допомоги за рахунок міського бюджету на 1 400 000 гривень. Ті працівники, які в нас працюють і виходять на дом, отримують відповідно до постанови Кабінету міністрів відповідну доплату до 100% за цей рік. Вже виплачено більше ніж 6 мільйонів по постанові Кабінету міністрів. Що стосується тих обмежувальних заходів, які були відповідно до наказу, то, на жаль, сьогодні ми в районних управліннях соціального захисту не можемо обмежити кількість присутніх на робочих місцях, бо розпочинається підготовка документів на виплату одноразової допомоги до 9 травня державного, а це майже більше 25 тисяч осіб, там є велика робота щодо звірки. І я думаю, що враховуючи, що кількість нас захворівших зменшується, ми дотримуємося всіх обмежувальних заходів, то ми так і будемо поки що працювати. Дякую.